Привіт всім поціновувачам гарної та класної важкої музики. Хочу привітати вас з прийдешніми святами. Також хочу в свою чергу привітати найкраще та найкрутіше радіо. Звичайно, це ж Радіо Рокс. І хочу побажати вам всього самого найсокровеннішого, щоб ваші мрії збувалися, щоб ви відкривали нові круті горизонти для себе, як і в музиці, так і в своєму житті. І всього найкращого та самого найсамого. Хочу квиток на Five Finger Death Punch.